вирішити заходи, які необхідно виконати в області для зменшення збитків від можливої надзвичайної ситуації. В умовах осінньо-зимнього періоду, це перше. По-друге, це порядок переведення ланок територіальної системи з часу мирного на особливий період. І третє питання – це порядок ліквідації, локалізації аварійної ситуації, які можуть статися на території Волинської області внаслідок. В підпорядкованих підрозділах організовано чергування резервних караулів та начальницького складу. Резервна техніка перевірена та приведена в повну оперативну готовність. На цілодобовому чергуванні знаходиться 112 чоловік особового складу, 66 одиниць техніки пожежної, 21 одиниця спеціальної та 9 одиниць інженерної техніки. В резерві знаходиться 120 чоловік особового складу та 48 одиниць пожежної спеціальної техніки, 11 засобів для відкачування води та 13 автономних джерел електроживлення. Крім цього, в кожному підрозділі управління додатково перевірено справність наявність засобів малої механізації та шансового інструменту. Для своєчасного реагування на можливі надзвичайні ситуації в підрозділах створений достатній запас паливно-мастильних матеріалів.